Добрий вечір. 12 січня воєнного 2023 року виповнилося 150 років з дня народження Василя Григорьовича Кричевського. І сьогодні будемо говорити про нашого видатного українця, людину, яку, я думаю, ще ми починаємо відкривати, і за яким насправді майбутнє. Мені так принаймні здається, бо те, що він зробив, ще не вивчено, незважаючи на великі потуги, які останні роки робилися нашими мистецтвознавцями. Людина ренесансного такого виразу, людина, яка була не тільки архітектором і засновником українського стиля модерну у нас в Україні, не тільки людина, яка мало відношення до 12, принаймні, відомих кінофільмів, працювала з Довженка, з Колярідзе, людина, яка виробила, власне, зробила от тризуб, наш малий герб України. Багато чого він спроєктував, працював в різних напрямках і дизайну, і графіки, і був мистецтвознавцем, і, до речі, і письменником, і все, що стосується такого народного мистецтва, і опішні, і гончарства. Тобто людина, яка є таким титаном 20-го століття, якого ми дійсно відкриваємо сьогодні. 150 років виповнилось 12 січня, і сьогодні про нього буде розповідати людина, яку я називаю кричевкознавцем, а взагалі Олександр Савчук, відомий культуролог і видавець, який видав, я думаю, найкращу на сьогодні книгу про, це два томи, «Хрестоматія» про Василя Григорьовича, яку можна погортати і навіть придбати. Олександр Савчук. Добре здоров'я. Спасибі велике за запрошення, можливість виступити, відзначити, відсвяткувати разом цей ювілей. Протягом року ми це робимо, і я сподіваюся, заплановані різні заходи в різних музеях, які мали відношення до, точніше, які або створив Василь Кричевський, або в колекціях, яких є роботи Василя Григоровича. Але це така перманентна робота, і спасибі за комплімент, звичайно, але ці книжки є доповненнями до інших монографій, які вийшли про Василя Кричевського, і треба згадати в першу чергу монографію Вадима Павловського 74-го року, потім 2004 року працю Валентини Рубан-Кравченко, величезна книга про Василя Григоровича. Ну і вже в 16-20-му вийшли наші дві книги. Те, що того, чого немає в двох попередніх, ми намагалися подати і доповнити матеріалами. І таким чином вони не повторюються майже. Але сьогодні я спробую показати побільше картинок. Чому? Тому що про художника, про графіка, архітектора і взагалі фахівця з візуальної сфери найкраще говорити мовою його робіт. Можливо, так краще і запам'ятовується, і створюється образ і розуміння про Василя Кричевського, чому про нього варто говорити, варто пам'ятати. І ось така, може, трішечки смілива фраза, яку сказав пан Володимир щодо того, що за Кричевське майбутнє, вона, може, не так ефемерно виглядає, тому що, принаймні, настільки Кричевський вмів встигати за зміною в моді, в хорошому розумінні, в поглядах, в світогляді, в змінах, в стилістиці, що фактично кожен десятиліття він був в темі, в дуже актуальним до останніх своїх днів життя. І є дуже цікаві спогади і Юрія Яновського, і Бажана про оце вміння встигати, вміння відчувати час. Треба розуміти, що людина 1873 року народження,
Але в 28-му році він пише прекрасну статтю про архітектуру доби, да, про хмарочоси, про функціоналізм. В 34-му він будує вже будинок Орліт в стилі конструктивізм, функціоналізм, назвіть як хочете. Зараз велика дискусія про те, як це правильно називається. Але головне, що людина творить в іншому стилі і робить так, щоб творить так, щоб йому також було комфортно. Да? Кричевський – один з тих майстрів, який не робить на замовлення просто так, тому що йому замовили, а він завжди відчуває, має відчувати свою амбіцію в цьому, своє бажання зробити щось важливе. І от я прочитаю один фрагмент невеликий, точніше два, такі описи сучасників за 12-й рік, такий був художник прекрасний львівський Іван Труш, який приїздив до Києва знайомитися з до Києва і до Полтави, знайомитися із Грушевським, із Кричевським, із Полтавським земством він хотів побачити. І він приїхав до будинку Грушевського, де жив Кричевський, і зафіксувався такий абзац. Незадовго надійшов досить високий мужчина, неберчистий. Що таке неберчистий? Ну, не дуже широкоплечий. Да? І худий, з темними очима і темним волоссям, з рухами, які не зраджують сильного темпераменту, а радше вказують на певну в'ялість вдачі, одначе уже на перший погляд характеризують чоловіка, від якого можна очікувати навіть в критичних хвилях видержаності. Його інтелігентні манери подобалися мені дуже вже з першого погляду. Все Василь Кричевський. Брови острішками, а під ними такі помітливі, розумні, лагідні очі. Уста хвилюються від легкого усміху, як ниви влітку. Трохи сивувата, густа чуприна і зовсім струнка, молодеча постать. Художник, мандрівець, художник, дослідник, художник у повному значенні цього слова. В малярстві співець далини, такого заквітченого килиму хліборобського краю зі смугами синього лісу на обрії або далеких задніпрянських пісень. Співець сонця, бо все в його пересічене сонцем, наче золотом гаптоване. І співець чистої, вдосконаленої лінії рисунку. Юрій Яновський, 29-й рік, мабуть, найбільш улюблений художник Яновського Кричевський, а для Кричевський оформлював кілька робіт Юрія Яновського. Якщо ви будете читати «Майстер корабля», то там є такий образ «Професор», якраз от з Кричевського цей образ взятий. «Мошенники», каже ВГ, Василь Григорович, «мошенники», каже ВГ, «коли бачать будування нового будинку, їм у ньому не жити. Такого задрипаного модерну світ ще не бачив». Далі йдуть здогади про те, що саме є в голові автора проєкту, які дефекти були у його ближчих і дальших родичів, яка нянька упустила з рук бідного майбутнього архітектора. Біографія художника – це не родинні факти його життя. Біографія його – сміливі плавання по ріжних морях. Театральне море, море кіно, море малярства, архітектурна затока, море декоративної доцільності. Ну, ось такі дуже теплі і яскраві образи, які вималюють і у Бажана прекрасні спогади, і статті про Василя Кричевського. І от щось ми відчуваємо прямо тут уже, щось таке дуже близьке, по-українськи інтимне, якесь дуже ніжне і літнє, сонячне, да, як літо на Слобожанщині, якщо ми подивимося на його акварелі, то справді вони такі. Але я сьогодні собі поставив, якщо ми 2 роки тому з паном Володимиром залюбки згадую, той запис теж накипіло тільки в тому вже зруйнованому на сьогодні приміщенні, ми робили таку презентацію цього двотомника, то цього разу я попробував трошки осягнути більший матеріал і подати цих картинок з різних його галузей роботи, щоб ну, зруйнувати стереотип щодо архітектора одного будинку або дизайнера одного герба українського. Хоча, ви знаєте, це вже теж якби звучить непогано, так, м'яко кажучи, якщо навіть дві ці речі перерахувати, то я буду пробувати показувати картинки і трошки розповідати про його
про його шлях. Отже, Ворожба, а для тих, хто не з Ворожби, для всіх це містечко називається Ворожба чомусь. А насправді всі ворожбінські називають Ворожба. Причому ці ворожби цілих дві в Сумській області сучасні. Є Білопільська і є Лебединська. От якраз нас цікавить Лебединська, яка значить, в 14 кілометрах від Лебедина. І будучи сином сільського фельдшера, значить, перший раз він потрапляє до Харкова приблизно в 84-му році. І буквально з 85-го він навчається в залізнично-технічному училищі. Ми про нього сьогодні на екскурсії трошки говорили. Ось ця будівля, вона не зберіглася, знаходилася біля управління залізницею на вокзалі. Зараз там бензозаправка НП. От там, де вулиця Благовіщенська впирається в вулиця Котляра, от в цьому районі знаходилася ця будівля. І це був відомий навчальний заклад. Отже, Кричевський вступив туди, йому було 12,5 років, і він був дуже маленький для цього закладу, за віком, з 14 вступали, але у нього були таланти, він гарно малював уже з дитинства, у нього були десь в селі знаходив він кольорові олівці, і ними пробував вже робити замальовки. Взагалі, дитинство дуже весело проходило, я буду трошки повторюватися, тому що є запис, і хочеться, щоб це більша аудиторія дізналася. Але це справді таке було дитинство такого Шкоди, який всякі прикрості робив в селі і знав, що таке ходити зранку босоніж по Росії. Коли його донька Галина Васильівна запитувала, що можна застудитися, бо мама казала, не можна так робити, Євгенія Михайлівна Щербаківська, то він казав, що от, ну, твоя мама виросла в місті, а от я в селі, я знаю, що це корисно, і ти будеш здорова, і не будеш хворіти. І от такі стиль життя, Кричевський вставав з 3 до 5 ранку. Це так складно уявити, але в досвіта вставав і працював 2-3 години до того, як встануть його інші родичі, члени сім'ї. І він це найкращий для нього був час, коли він міг попрацювати в спокої, в тиші. Ніколи не вживав міцний алкоголь, дуже багато пив чаю і кави, дуже багато курив. Мав хворе серце і прожив 79 років. Теж непоганий набір. От, його донька також, на жаль, мала проблеми з серцем, але він її навчив ритмічно ходити. Це мене дуже тепер цікавить, що ж таке значить ритмічно ходити. Але вона теж прожила майже 90 років. І значить, ця освіта, для чого тут пан Володимир? Для того, щоб я сильно не відволікався. Бо у нас є таймінг, і він мене, якщо далеко десь улітаю, він мене поправить. Значить, технічно-залізничне училище давало хорошу освіту, давало перспективи, і його батько Григорій Якимович Кричевський, сам будучи фельдшером, вирішив, що первісток, в сім'ї було 8 дітей, 5 синів і 3 доньок. І він був самим старшим. Він був самим старшим, і потім підтримував уже трохи не в підлітковому віці, підтримував навчання в Академії мистецтва свого молодшого брата Федора Кричевського, відомого художника, академіка майбутнього. Відповідно, ця освіта кілька років, вона йому навчила столярській справі, кресленню, малюванню. Ну і безпосередньо він планував працювати на залізниці. Але так сталося, що лікар, яким опікувався друг його батька, він побачив, які бездоганні креслення робить Кричевський, які він вміє копіювати, і показав ці креслення в нашій міській управі, яка і знаходилася там, де вона знаходиться і зараз, тільки в іншій будівлі показав місцевим кресляram Бабкіну і Курочкину, що от є такий талановитий хлопець, і вони кажуть, ну давай, щоб він ближче до нас от працював, жив, і він фактично живе в міській управі певний час. Потім його Бабкін забирає до себе додому на Рогатинському провулку, недалеко від центрального, від благобази. І там він мешкає із племінником Бабкіна,
Ну і от починається таке мінімальне культурне життя, яке можна вести. Він і ходить і в театри в саду в Тівелі. Приїжджають Садовський, Старицький, Саксаганський. Він взагалі бачить, що є такий театр. Ну і буде вільним слухачем Харківського університету трошки згодом. Тут от наші найбільш відомі викладачі, історики, етнографи і мистецтвознавці, яких він слухав. Це вже було в кінці 80-х, на початку 90-х років. Пізніше вони вже його запросять як члена комітету з підготовки 12-го археологічного з'їзду. Він буде будувати хату в етнографічній виставці. Але поки що для нього це такі постаті, до яких дуже ще далеко. Ну і, звичайно, що оці всі замальовки, які ми знаємо, через які ми знаємо Василя Григоровича, це все його польові дослідження. Да? Це він постійно їздить там, де він буває в відрядженнях, там, де він повертається додому, завжди замальовує і має дуже міцну руку. Тобто ці всі графічні речі, це зроблено дуже швидко, але ви бачите, яка їхня якість. Тобто це дуже все практично, і таким чином він назбирує матеріал. Провчившись 2 роки в цьому училищі, він починає співпрацювати з харківськими креслярами з цієї міської управи, і які йому дають багато-багато різних будинків просто спочатку копіювати, а потім і пропонують робити самостійно проекти. Тут, на жаль, у нас матеріалу дуже мало, але якщо вірити самим спогадам Кричевського, то він зробив там, хто каже, кілька сотень, хто каже, кілька десятків. Ну, проєктів таких простеньких будинків, якими забудовувалася Москалівка. І там він був більше технічним виконавцем. Хтось каже, що він там і був вже виступав як архітектор, але це фактично йому було там 14, 15, 16 років, коли він цим займався. У будь-якому разі він знайомився із теорією архітектури, із практикою архітектури. І, знаєте, як це як кошенята, яке кинули в воду, і яким таким чином він вчиться плавати. От приблизно така історія була із Кричевським. Йому за це платили гроші, і він уже міг підтримувати свою сім'ю і цього молодшого брата, який вже вступав до Петербургу, до академії. Ну, трошки пізніше це було. Він спочатку в школі вчився, а потім вже в академію. Чому нам важливий Харків і харківський період, крім того, що це така дуже міцна школа, а ще це і 3 важливі зустрічі, які відбулися у Кричевського протягом 80-х-90-х років, коли він, по суті, він цього ще не знав, але він йшов до, інтуїтивно, очевидно, йшов до створення Полтавського земства. Да? Нагадаю, що проєкт це був 1903 року, на якому він виграв. І все це була підготовка, і крім технічної підготовки, ось я кажу, це 3 важливі зустрічі або події, які сталися. Ну, слово «революція» означає відкриття. Да? От щось, людина працює, бачить це в одному ключі, а потім раз, і якесь осяяння, і зміна розуміння. Ну, значить, будівля, стара будівля нашого університету на вулиці Університетській зараз УЮПА, це називається, да, чи як правильно. Тут в 91-му році, на початку року, Кричевський слухає лекцію про Генриха Шлімана. Про кого, звичайно, він знав. Але лекцію фахово читає Андрій Краснов, відомий харківський професор, географ. І з дитинства Кричевський читає «Іліаду», але читає суто як класичний твір. І, можливо, вже тут йому ще немає 20 років, але він починає метафорично уявляти Трою як такий український скарб. Як те, що лежить під шарами історії, можливо, не так далеко, як Троя, але те, що необхідно відкрити, повернути, бо це дорогоцінне, вартісне і заслуговує на увагу не лише в такому побутовому сільському ключі.
Я думаю, вони були всі учнями Котляревського все-таки. Так, я думаю, це також впливало. Але от ця ідея про Трою йому потім просто не давала спати, і він шукав підтвердження, чи робилося подібне, чи були спроби. Ну, і тоді ж, я пам'ятаю, що інтернет тоді дуже слабенький був, 2G максимум десь там можна було знайти. Відповідно, інформацію шукати було важко. Це не те, що ти заліз в пошук і знайшов. І коли вже Кричевський в 1890-89 році працює з міським архітектором Загоскіним, то він його знайомить із Левом Жемчужніковим, це сучасник Шевченка, знайомий Шевченка, який йому розказує про будинок Галагана в Лебединцях. Ми його теж побачимо. Це буде важлива подія для Кричевського, коли він поїде на обміри його. А перед цим ще, чи перед цим, чи після цього, але це було от буквально в кількох роках поспіль. Це от фотографія, єдину, яку я міг знайти, це палац Карамзіна в Івні Курської губернії. Цей палац потім викупив Харитоненко, і Альфред Шпігель, міський архітектор, якого також працював і жив вдома Кричевський, його насилає туди для обмірів цього будинку, зрозуміти, там, яка його вартість, що там треба зробити, очевидно, якісь ремонти. Величезна будівля на 40 кімнат. І для от, на подив Кричевського одна з них була в українському стилі. І для нас це ніби нормально, а для Кричевського на 1893 рік якби це виглядало революційно, що панський палац, маєток, в якому є така українська кімната. На жаль, не знаю, чи є фотографії цієї кімнати. Коли він приїхав, то розпорядник цього будинку сказав, що дуже багато меблів вже вивезено в Італію. От, і що там можна було ще щось може побачити в цій кімнаті. В будь-якому разі він її замалював. Ці ілюстрації, ці малюнки були получено згорять в 1918 році в будинку Грушевського, і ми їх вже ніколи не побачимо. Але очевидно, що якщо цей будинок зберігся, то колись можна побачити, як виглядала ця українська кімната. Ну і да, ось якраз світлина з 1902 року з її археологічного з'їзду. Це приміщення бібліотеки, університетської бібліотеки на вулиці Університетській. Воно, власне, не змінилося, так воно і виглядає, тільки що от в ній була ця етнографічна виставка. І от крім таких подій, коли він починає розуміти, що українське мистецтво може бути не лише сільським, побутовим, а і елітарним, то він шукає, звичайно, і українську тусовку, з якою може спілкуватися, в якій йому комфортно. І тут фотографія, якого у нас року, 1904 року, трошки пізніше. Звичайно, вона пов'язана із приїздом Миколи Лисенка до Харкова. Ви бачите от в центрі да, фігуру Миколи Лисенка. Поруч, праворуч від нього сидить Сергій Іванович Васильківський. От, можливо, одна з кращих фотографій, де його видно в повний зріст. Ззаду за Васильківським оцей модуль голови, про який я сьогодні розказував, це Микола Махновський, який був величезний, і відразу видно, що і голова у нього відносно інших людей, тому він завжди там, я не здивуюся, якщо він на корточках сидить, там, щоб не сильно великим здаватися. По центру, не знаю, чому по центру, нібито центральний персонаж має бути Микола Лисенка, але стоїть Василь Кричевський. Тобто тут йому 31 рік, і тут уже він виграв проєкт Полтавського земства. Ну і взагалі на цій фотографії є дуже багато інших відомих і цікавих нам людей. Ну, скажімо, біля Васильківського праворуч, і так от якось навіть не по феншую, поклала руку йому на плече. Це дружина Василя Григоровича, Варвара Іллівна Марченко, або також Кричевська, яка в
1895 році, здається, якщо не помиляюся, вони одружилися. Вона була його троюрідною сестрою. Це перша дружина. Це перша його дружина. А я, добігаючи наперед, скажу, що в його житті буде три жінки. Але дві дружини. Але дві дружини, таке буває. І, відповідно, це його сестра, яка буде мешкати в Харкові. В 95-му році вони одружуються і будуть жити спочатку на Холодній горі. А потім, в 897-му році, Кричевський побудує цей відомий будинок на Москалівці. Нагадаю, йому було 25 років. Вчора я там був біля цього будинку, ще раз оцінив його розміри і подумав, що я в 25 років робив. От, прекрасний будинок. Причому він був розрахований, що його дружина має там майстерню швацьку, а він має свою майстерню. І, власне, коротко про їхню сім'ю скажу, що народилися в 96-97 роках діти, а Антоніна і Борис, які через кілька років помирають, через одну хворобу буде, от фактично вони трохи не в один день помруть, а вже пізніше з'являються двоє наступних дітей, Василь і Микола Кричевські, які стануть також відомими художниками. Микола 1898 року і Василь Васильович 1901 року. І вже ми більше знаємо, звичайно, теж їх досліджуємо. Це ціла така мистецька родина Кричевських. Потім вже згадаємо і про Федора, який теж буде відомим художником, його донька, його внуки, там цілі покоління. Отже, ну і тут ще можна згадати, ліворуч вгорі з вусами, як у Ніцше, це видатний наш харківський фотограф Іваницький. Ну, селфі тоді не можна було робити, тому він прибіг, став. Да, це унікальний знімок, коли фотограф є на фотографіях того часу. Так, і це... Скористався нагодою. Лисенка приїхав. Це фотосалон, біля якого ми збиралися сьогодні на екскурсії на Полтавському шляху. І ще тут є якраз біля Кричевського, праворуч, ось він Микола Уваров стоїть. Теж з вусами і борідкою. Праворуч від нього, від Кричевського. Це той же якраз художник прекрасний, який багато розмальовував і в будинках Єбікетова, і от те, що ми на будинок Соколова на Благовіщенській бачили, та зараз холст, який зараз реставрується після влучання російської бомби в цей будинок Соколова. І, да, щоб я уточнив, угу, в 94-му році такі вони одружуються. Тобто Кричевському буде всього 21 рік. І причому він сватався ще раніше. Він взагалі якийсь вундеркінд в усьому. Але йому сказали, ну, треба ж якби щось мати за душею, щоб свататися. І він потім, значить, очевидно, почав заробляти. І так. Отже, це одна з тусовок. Я думаю, що він дуже був близький до Олчевських, судячи з того, що він робив проєкти для сім'ї Олчевських з Бекетовим, потім і для театру, і Іван Олчевський, і Дмитро Олчевський, це його були друзі, з якими він спілкувався. Але, очевидно, такого українського Харкова йому було замало. До речі, тут ми сперечаємося досі, хто ліворуч від Лисенка сидить. І тут ми підписали все-таки Біч Лубенський за знаком питання, але є ще версія, що це сидить Панас Мирний. От буквально завтра буду в Полтаві, а там є мирнознавці, чи як його назвати, там же є музей Панаса Мирного, тому от вони якраз і запитаю. Отже, повернемося трошечки до оцих відкриттів, які є у Кричевського. Це тут зображений якраз цей будинок Галагана в Лебединцях, який збудований Євгеном Червінським в 1854 році. От ми бачимо і Галагана, і Жемчужникова, який про це розказав, туди Бікетов є, і Сергій Загоскін, один із архітекторів харківських, у якого буде працювати Кричевський. Потім ось ті люди, які також впливали на Василя Кричевського, про яких я теж розказував. Тут помилка, Джон, звичайно, а не Джин, а може Джин, краще не знаю, Раскін і Вільям Морріс. Це фактично теоретики руху
Arts and Crafts Movement, руху мистецтва і мистецтво і ремесел, які з'явилися як опозиція, як реакція на індустріалізацію промдизайну. Да? Отже, вони виступали знову-таки для повернення за повернення до таких середньовічних форм мануфактур, ручного виготовлення меблів, інших виробів, шпалер, ну всього-всього, що нам необхідно в інтер'єрі, щоб це виглядало людяно, да? І в ньому було відчутно людські руки, а не машину, яка виготовляє. І для Англії, для Великобританії, яка була надзвичайно в цьому плані розвинена ще з 18 століття, то от вона вже пройшла такий шлях, коли дозріла до такої реакції. Ну і крім того, це була така філософська соціальна ще концепція, яка намагалася таким чином через таку роботу ручну повернути людину до людини, да? Нагадати, що в ній є щось божественне, що вона не лише засіб для створення продукції, не лише інструмент створення, да? А і завжди творець. Ну от, скажімо, от тут такий приклад дизайн тюльпана і верби. Ми відразу бачимо цю декоративність, ужитковість, і в роботах Кричевського ми бачимо, дуже будемо бачити подібні речі. Ну, це не наслідування в прямому значенні, але стилістика, яку він також, яка йому дуже буде симпатичною. І працюючи у Шпігеля і живучи прямо у нього на основі біля маєтку квітки, то якраз він матиме змогу читати в оригіналі ці праці, адже Шпігель і його дружина англійка буде вчити його англійської, а ці праці з'являться лише в перекладі 1901-1902 років. От, так що є така версія, що вже за роботи із Шпігелем він знайомиться з цими матеріалами. Ну от, тут ще одна прекрасний варіант оздоблення Морісом червоного будинку свого відомого, там зараз музей Моріса. От просто, значить, такий кухонний буфет, але ручної роботи, власне, як приклад, як може бути оздоблена кухня. Далі згадані такі прізвища, як Росетті. Це також художник, який був в цьому русі. І просто ми можемо подивитися на стилістику. Да? Цей рух близький до прерафаелітів. І, власне, прерафаеліти також будуть симпатичні для Кричевського. От, скажімо, Берн Джонс, найвідоміший, очевидно, в Англії автор вітражів. От один з вітражів, бачите, тут на зображенні. Тобто і колористика, і сама стилістика буде близька дуже Кричевському. Це будуть його найбільш улюблені художники. Ну і, звичайно, Бейлі Скотт, архітектор, теж послідовник руху мистецтва і ремесла. Ну, це, звичайно, ідея була утопічна. Тобто вони розраховували, що це буде ручна робота, таких артілій буде багато, і воно буде доступно, буде демократично, буде доступно для людей. Але коли вони порахували, скільки ця робота коштує ручна, то виявилося, що знову-таки відгукнулися лише заможні прошарки і так умовити, але саме явище, воно було дуже цікавим в плані мистецькому, в плані естетичному. І от Бейлі Скотт, очевидно, також впливав на світогляд Кричевського, коли він бачив ці. Це була бібліотека Шпігеля, де можна було побачити ці всі ілюстрації. І от я коли дивлюся на цю нижню ліву ілюстрацію, ну, це дуже нагадує майбутні інтер'єри, тільки не в такій стилістиці, а в українській. Да? От така декоративність, оздобленість, вона нагадує і майбутні роботи Кричевського. Зверніть увагу на праву горішню ілюстрацію, там такі от плафони йдуть. От він теж буде, скажімо, в будинку музею Шевченка в Каневі буде активно використовувати, в Полтавському земстві. От на нижніх ілюстраціях ми бачимо, ніби сволоки проходять, да, як от в кожній українській хаті був цей сволок, дерев'яна балка, яка тримала дах. Або от ще, да, ілюстрації з Бейлі Скотта, оздоблення
І я би не відмовився теж в таких інтер'єрах жити. В принципі, дуже і сучасно, і не сьогодні це виглядає. Чомусь би, очевидно, ми назвали би це скандинавський стиль, але не зовсім, мабуть, так. І все одно це не виглядає архаїчно, це виглядає фактично ультрасучасно. І безпосередньо ці замальовки, які робить Кричевський в Лебединцях будинку Галагана, коли Євген Червінський наслідує українську народну архітектуру і робить будинок для гостей з єдиною різницею, що він робить такий панський будинок, великий. От ви бачите план, да, тут у нас скільки? 6 кімнат. І збереглася одна фотографія в хорошій якості, як це будинок виглядав. Тут перебував і Шевченко, сказав, що панська затія, але яка якби придатна для наслідування і добре б наслідувати. Але знову-таки, що зробив тут Червінський? Він просто розширив хату. Да? Оце була хата сільська. Він її зробив великою на кілька кімнат, ускладнив план. Але ну там різьблення якесь, ганок зробив. Але загалом тут більше про масштабування. Про масштабування і більш якісні матеріали, скажімо. Але це не є переосмисленням. І от, власне, тут Василь Кричевський, очевидно, розуміє, що і чим він буде, чому він, я казав, що він постійно в ногу із часом іде, що він не наслідує і не масштабує, він переплавляє, він переосмислює, він завжди в модерному ключі намагається подати найголовніше, найцінніше, що є в народному мистецтві. І через це він буде постійно актуальний, через це він буде постійно молодий. От у Яновського дуже є цікава фраза, що, значить, дивлюся я вчуся я у старого і молодого Василя Кричевського. І от тепер зрозуміло, чому він так казав. Ну, ось це приміщення будинку на Сумській, де ми проходили, там, де висить дошка Василю Кричевському, от знайшлася фотографія оздоблення інтер'єрів цієї будівлі. Тут ще портрет Миколи II. Зараз інтер'єр в не дуже хорошому стані, але от один із будинків, де він робив фасади і інтер'єри. Ну, от сучасний вигляд радіотехнічного технікум. Так, і це був якраз уже проєкт 899 року, який він виграє. Вже не як помічник архітекторів, а от, власне, подає свій проєкт, не будучи дипломованим фахівцем. Ну так, да, ось ця будівля, і можна навіть побачити, зліва внизу виситься дошка. Отже, це вже такі його зрілі проєкти, коли він готовий для того, щоб робити вже великий проєкт з Полтавським земством. Ну і це от будинок Соколова на Благовіщенській, який, на жаль, постраждав, от верхній дах потрапила ракета там, і зараз реанімують цю холст Уварова. Але знов-таки типово бекетівська будівля виявляється, як і багато інших, про які ми згадаємо ще, з фасадами Василя Кричевського. Бібліотека Короленка. Ну, на підтвердження цієї тези про роботу з цим проєктом буде Кричевський малювати адресний листок, так званий, якби на запрошення для відкриття бібліотеки. Це також є в переліку робіт, але, на жаль, матеріалів цих поки що не віднайдено. Ну, от торговий банк в центрі міста, тут якраз оригінальна фотографія, фасади і один з інтер'єрів великої зали Василь Кричевський. Земельний банк, фасад Василь Кричевський, майстерня архітектора Бекетова. Це, очевидно, тільки щойно побудований. Ну і таким чином Кричевський вже готовий для створення своєго найбільш відомої будівлі. Ми бачимо тут його один з ескізів 1903 року. І ще підписано Харків, тобто він тоді ще жив, мешкав на Маскарівці. Так станеться, що вже через кілька років сім'я роз'їдеться, хто в Полтаву, хто в Київ. Ну, зрозуміло, що Кричевський до Полтави, а
Варвара Іллівна з дітьми до Києва переїдеть. Там вона зустріне іншого чоловіка на прізвище Токарів. І, власне, через кілька років ця сім'я остаточно розійдеться. І буде вже інша історія. Ну, ось ця будівля, тільки вона була закінчена. 1903 року він виграв проєкт за сприяння Васильківського і Сластьона. Він був залучений до роботи. Ну і Васильківський, коли побачив будівлю, сказав: «Дім як грім». А Гнат Хоткевич, який написав статтю, велику статтю в артистичному віснику, яку всі цитували, я ніколи не міг її знайти, де вона лежить. От коли готували перший том цієї хрестоматії, нарешті я її знайшов. Я зараз дослівно не процитую, але там є дуже хороша фраза у Хоткевича. Він каже: «Це так просто, але це може витворити цілу епоху в архітектурі». Знову-таки, да, дуже просто. Візьміть, зробіть. От український модерн найбільший взірець на сьогодні в цьому напрямку. І на сьогодні також залишається, так? Хоча є вже гурт, на той час формується архітекторів, які підтримують цей стиль і паралельно з Кричевським працюють. Якби я не казав би, що він є засновником, так що він там, як от мистецтво, точніше, рух мистецтва ремесел, а все-таки так комплексно відбувалося, але якийсь такий найважливіший взірець, очевидно, він все-таки подав цією роботою. Ну, чому ця фотографія нам тут важлива? Тому що це рідні інтер'єри будинку земства. Справа в тому, що в війну будинок сильно постраждає, і інтер'єри, і екстер'єри будуть перебудовувати, відтворювати. Тому тут ми бачимо якраз оригінал, але ця фотографія нам ще дуже цінна і також, тому що ви, очевидно, впізнаєте чоловіка, який сидить в самому низу зліва. Ну, і взагалі акторів в театру 100 років. Да, я можу календарик подарувати, хто скаже, хто це сидить. Ну так, це Березоль. У вас вже є календарик мій. Так, Лесь Курбас. Лесь Курбас, який приїхав з Березолем до Полтави. І ось вони тут зробили ряд фотографій в інтер'єрах цього будинку. Василь Кричевський посварився вже, коли будинок був зведений із земством, бо він планував розмальовувати певним чином інтер'єри, а там вони не були згодні, щось вони сварилися, він приїхав в Київ, потім до Києва приїхав Білішівський, який намагався його далі вмовити, все-таки закінчувати. А тут був Васильківський, а з Васильківським була найбільша у них суперечка, як можна подавати українські орнаменти в монументальних формах. Васильківський говорив про те, що можна просто збільшити і от, ну, долучити до розмірів, допасувати. А у Кричевського от не вкладалася ця думка. Він намагався завжди якось адаптувати. І тут теж була своя суперечка, яка, в принципі, залишається актуальною. Ну, але все-таки більшість інтер'єрів зробив сам Кричевський. Ну, ось тут є безцінні фотографії нам і цих трапециевидних форм, які обігрує в різних варіаціях Кричевський, і різьблення. І, звичайно, що йому пропонували оцей будинок Полтавського земства робити в гуцульському стилі. І він сказав: «Як це?» Каже: «У нас от є Полтавщина з своєю традицією різьбярства, і отут якраз видно, як найкращі різьбарі от оформлювали, оздоблював цей будинок». Ну, ідея була також, що на фасаді були герби усіх полтавських сотенних містечок. Ну і, звичайно, що це пахло сепаратизмом. Тобто губернське земство, яке мало певну можливість горизонтальних рухів, значить, вони отримали можливість зробити так, як вони хочуть. І, звичайно, що це був маркування українського простору. Да? Взагалі, український модерн – це одна з його найбільших, якби, ідей. Там, де ми не можемо створити політичне тіло, ми можемо позначити цей простір, що він все-таки належить Україні, є українським, пов'язаний з українською культурою безпосередньо. І це був такий хитрий, такий латентний хід, принаймні те, що можна було на той час зробити.
Ну і от шикарні інтер'єри, оцей величезний простір. Тому, коли ми говоримо про фасади і інтер'єри деяких будинків майстерні Загоскіна, Бікетова, Шпігеля, то це абсолютно не перебільшення. Для того, щоб в 30 років спроєктувати ось такі, такі простори, я думаю, щось треба знати і мати колосальний досвід, щоб бути готовим для такого величезного проєкту. Тому оці от переліки, реєстри із працями, які він сам створив, я їм довіряю. Навряд чи він міг би щось вигадувати і приписувати собі. Принаймні, ось цей, навіть оця одна фотографія вже багато про що говорить. Ну, деталі деякі. Значить, тут на проєкті, якщо ми подивимося, оці вежі були в такому мавританському стилі. Тут він вже їх робить типові козацькі вежі, які використовували в Гетьманщині. От можна було їх побачити. Звичайно, що вони вже трошечки стилізовані, трошки допрацьовані, але загалом відсил іде до сторожових козацьких веж. Ну і тут ми бачимо цю незамінну черепицю, яку випалювали в опічні. Поруч із будинком, коли будинок зводився і клалася ця черепиця, Кричевський побудував таку собі башточку невеличку, на яку він залазив. Ця черепиця кольорова, вона мала 5 кольорів. І у Кричевського було рівно 5 прапорців цих кольорів. І, значить, це виглядало фактично як ручна укладка, коли робітник йому питав у Кричевського, що треба, а Кричевський йому прапорець показував, якого кольору, куди класти яку черепицю. Тобто рівень перфекціонізму, як кажуть, для перфекціоністів окрема комірка в пеклі є. Отже, після війни, звичайно, ця черепиця вже була по-іншому. Звичайно, здається, вона вже металочерепиця на сьогодні, вона теж різнокольорова, але ну, коли ми говоримо про відтворення, ми вже розуміємо, що так, як сам автор зробив, навряд чи так можна. Ну, от на фасадах будинків, оце ліворуч – це внутрішній фасад, і це такі кахлі, які теж різнокольорові, надзвичайне оздоблення, ось ці колонки на фасадах, на чільному фасаді, оце праворуч фотографія, якраз такі кручені колонки він взяв і з будинку з Лебединців, і в інших спорудах, які є полкових канцелярій, можна їх побачити. Ну і ця фотографія 39-го року, пройшов 31 рік після того, як будівля створена, і 36 років після того, як вона почала проєктуватися. Це, мабуть, щастя велике дожити, прожити ще стільки після створення будинку. Але тут, очевидно, у Кричевського був такий світлий сум, бо в розмовах він сказав, що він би вже все би інакше би робив би. От. І думаю, що можна повірити. Десь теж є у Яновського чи у Бажана фраза про те, що якщо міряти життя Кричевського роботою, то це не кілька життів, да, те, що він встиг зробити. А мені це нагадує формулу Ейнштейна МЦ квадрат. Якщо за масу взяти кількість років, що він прожив, а за швидкість світла взяти, скажімо, швидкість його роботи і скільки він встиг, значить, його енергія творча. І це все множиться на, справді, якусь колосальну кількість робіт, про яку ми будемо далі говорити. Величезний розділ в житті Кричевського – це його знайомство із Грушевським у 1908 році. Він перебирається до Києва і в цей момент будується цей будинок на Паньківській Грушевського, і він зможе українізувати, як тоді сказали, цей будинок, фасади його зробити в українському стилі і побудувати собі мансарду-музей на 7-му поверсі. І тут якраз нам це дуже важливо знати, що він зробить ту мансарду і майстерню так, як він хоче. Да? Тобто він фактично вже знаний архітектор, живе в будинку Грушевського,
і безпосередньо працює вже на найвищому рівні українському, да, які це може бути. Ну, спочатку, звичайно, оформлює книжки для Грушевського, для інших діячів, і оформлює кілька будинків також в українському стилі. Це школа Сергія Грушевського в Києві і будинок Чітківського. Але, на жаль, це знову-таки проєкти, які не з нуля ним зроблені, а він займається переважно фасадами, тому що ці будинки вже запроєктовані і зведений перший поверх, і він вже не може сильно втручатися в план. Ну, трошки забігаючи наперед, це вже робота 18-го року, коли Кричевський не має свого житла, вже цей будинок, яким він жив з мансардом, буде зруйнований, але, щастя, Грушевський скликає УНР, і, значить, вони вирішують, що їм потрібно зробити гер, печатку, і починається робота над створенням ось цього гербу, який нам особливо зараз є безцінним. Ну, ліворуч ви бачите оригінал, який зберігається, і недавно він вигулькнув в бібліотеці Вернадського. Це так званий малий герб, який він створив і затверджений був 22 березня 2018 року, а в лютому місяці того ж року, 12-го дня, було схвалено рішення про використання гербу Володимира для гербу УНР. Але коли ми говоримо герб УНР і герб України, ми розуміємо, ну, майже те саме. От я спеціально зробив такий монтаж, на якому видно, що, ну, за виключенням деяких місць, цей герб співпадає із гербом УНР. Наш герб сучасний на велику кількість відсотків, я знаю, 95%. Тобто Гречило, Кохан і Турецький, коли робили цей герб, вони так і сказали, що ми беремо за основу герб УНР. І фактично трішки його допрацювали. Тому от вважається, що все одно ми використовуємо герб Василя Кричевського. Ну і він розробив великий герб також, розробив печатку. Ось ліворуч малий герб, праворуч великий герб. Це була ціла серія інсигній так званих, тобто паперів, які використовується в дипломатичній, в державній загалом роботі. Так, я, здається, навіть вам 2 гривні приніс показати, якщо я не помиляюся. Зараз ми до неї дійдемо. Значить, ось, да, справоруч ви бачите такий герб, який використовувався для дипломатичних документів, якщо лист до іншої держави йшов. Ну і ліворуч печатка Української Народної Республіки. Власне, ця печатка, ось ми її бачимо, оригінал, її віднайдено, вона є в музеї, це теж величезне щастя, що є. Це ми пропустили чомусь цю фотографію, ну ми трошки до неї повернемося. Так, 2 гривні, здається, у мене з собою є. Це проєкт 2 гривень, який розробив, і бачите, він не забув про це згадати, що це він, біля букви «Д» в слові «державний» вгорі. Ви бачите літеру «В», а біля букви «Т» в слові «білет» також ви бачите букву «К» маленьку. Не? Вам видно? Ось він згадав, що це все-таки робив ВК. Пізніше, вже в 30-ті, 40-ті, 20-ті роки, він буде писати не ВК, а ВГК. Як ви думаєте, чому? Ну, син був у нього, теж відомий художник. І теж ВК виходить Василь, але ВВК. Да? І коли вже, значить, щоб уже точно було, ВГК. Ну, ось Українська академія наук, теж печатка Василя Кричевського, хоча вона заснована була вже за гетьмана Скоропадського, але, значить, теж вона використовувалася і за проєктом Василя Григоровича. Ну, але мені найцікавіше в тому, от ми в цих наших 2 томах подавали такий от перелік цих інсигній. Ну, це так називається, так воно як в документі називалося. От, до речі, теж ці назви нам дуже багато дають. Список націоналістичних та інших ідеологічно ворожих речей. Значить, про що йдеться? Про те, що було створено трохи там не 100 цих інсигній. Це і шаблони документів, ну, так звані шапки, да, от
для листування. От все-все-все, що необхідно було для цього, як це називається, пакет, брендінг-пакет, да, як зараз створюють для фірм, для, от для держави Україна на той час Кричевський це розробив. І воно було вилучено органами в 38-му році. От в історичному музеї київському, який розміщувався в Національному художньому музеї сучасному на Грушевського. І оці, скільки їх там, близько 150 пунктів, ну там трошки менше, там ще інше є, воно десь лежить. І ніхто його поки що не знайшов. І це буде велика революція, якщо це знайдеться і... Видавець Савчук уже просто мріє видати книжку про це з цими матеріалами. Тобто там і ескізи от можна почитати, тут є розміри, техніка, чим виконана. От ескіз, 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 а потім герб УНР для педагогічного музею. Да? Тобто це вже не ескіз, а готовий, готовий документ. Ну, а ще більше мене в цьому переліку порадувала та інформація, яка точно записана на, за пунктом 147. 4 квітня 15-го року Кричевський заповідає, живучи в будинку Грушевського на 7-му поверсі, заповідає всі свої 300 художніх робіт, весь свій музей і все, що там є, передати в Харківський музей. Ну, тобто, в разі його смерті або після смерті, так, як там, я не знаю, не бачу цих документів, очевидно, вони там само, де ці всі інсигнії, от, то це, значить, людина, яка зробила фурор в Полтаві, переїхала до Києва, все одно вона пам'ятає, що для неї є найважливіше місто. От. І це, до речі, теж для мене відкриття, якби я довгий час не звертав увагу на цю цей запис, а тепер він нам ще більш цінний. Ну, треба сказати, що картини Кричевського є в художньому музеї, і коли почалася повномасштабна війна, це була велика проблема, що робити, бо обстріли по центру Харкова і тут величезні. Якщо картину Репіна вдалося з Харкова прибрати, то ми довго думали, що робити. Сховали. Є бомбосховище на станції метро не академіка Кричевського, академіка Бікетова. Там є бомбосховище. І там туди склали основні всі ну, роботи, картини, які зберігаються в художньому музеї. Але, знаєте, просто склали. Ну, ви ж розумієте, що була весна. Але умов зберігання, на жаль, немає вологість. І це величезна проблема сьогодні, от коли ми говоримо, бо негайно, от буквально вже там в цьому році, їх назад почали повертати, в якому стані зараз ще ніхто не може сказати. Ну, основні шедеври вдалося все-таки з Харкова пробрати. І є небезпека взагалі от картини, в тому числі і Кричевська. Так. Далі, давайте подивимося про його іншу діяльність, знову-таки масштаб діяльності, величезні будинки, архітектура і тут книжкова графіка. Ну, до речі, на, тут на фронтиспісі, на чмустителі цьому зображений один з чотирьох екслібрісів, який зробив Кричевський тут для Стешенка. Он зверніть увагу, що ці хвилі в вигляді аркушів книжок. Отже, це одна з найперших його робіт, і дуже показово, що це зроблено для малюнків Енеїди, до Енеїди Мартиновича, ну, руки Мартиновича. І в примірнику Мартиновича, який зберігається в Красноградському художньому музеї, а я нагадаю, що саме звідти з Краснограда Мартинович родом, то там написано, перекреслено слово «малюнки», написано «рисунки». Ну, справді, правильно рисунки казати українською. Але тут нам цікаво, що різні покоління українських художників, тут якби передача естафети така певно відбувається, що Кричевський робить обкладинку для малюнків Мартиновича. Але що ми тут бачимо? Ми тут бачимо такі трошки вичорні літери, ми бачимо отакий вазон, значить, з теж асиметричним букетом квіт, дерево життя, по суті.
Але це от якраз період такого копіювання і наслідування. Ми таких речей вже у Кричевського, ну, через 5-7 років ми вже не побачимо. Ну от дивіться, обкладинка для роботи ілюстрованої історії України Грушевського. Це вже зовсім інший підхід, і зовсім інше розуміння. Це наслідування в плані використання мотивів, загалом матеріалів для створення чогось нового, цілісного. Ну і тут біля задніх ратиць коня ми бачимо Викричевське, теж там зазначено в цьому орнаменті. Ми бачимо ось такі прекрасні речі. Зверніть увагу, обкладинка ліворуч. Все дуже просто, але це може створити цілу епоху. Шрифти, да, теж великий розділ в діяльності Кричевського. Тут я взяв, внизу поставив три важливі, найважливіші літери, які для нас зараз є. Але це з цієї книжки, це буквиці для розділів цієї книги. Тут він використовує гуцульські мотиви, але він працює з усім. Праворуч книжка, в якій він використовує відомі заставки із виданків Могилянської академії. Але знову-таки видно, що це зроблено зараз, да? Що це така красива цитата на барокову літературу. Ось тут видно прямо невеличке маленьке дослідження, як використовує Кричевські старовинні видання для обкладинки. От ініціал, та буквиця І. І там от видно цю паву, яку потім Кричевський копіює, збільшує, але знову-таки робить самодостатньо. Якщо там буквиця, то тут це ціла обкладинка книжки. Це відомі всі видання, якби про це написано, але коли ти це бачиш поруч, якби у тебе зовсім інше розуміння. Або от був такий науковий інститут книгознавства, це просто щастя якесь, не знаю. Був науковий інститут книгознавства в 20-х роках і для обкладинки, і подивіться, яка там буква З і буква Н. Ну, власне, ті літери, які були в кирилиці, да? Тут нічого нового, якби. Але залучені і дуже дотепно. Ну і титульна сторіночка для цього видання. Бібліологічні вісти. Теж і шрифти, і орнамент, який використаний. Українське мистецтво для Вадима Щербаківського, 14-й рік. Точніше, це 26-й рік, це вже Данило Щербаківський. Перевидавали ми цю книжку. І от зверніть увагу знову-таки на це дерево життя. Да, ми вгадуємо тут пави, ми вгадуємо солярні символи, ми бачимо це дерево, але ну, це переплавлення, це модерний підхід до народного мистецтва. І в той же час ми знаємо, розуміємо, що це українське, що ми не прогадаємо. Одна з кращих, очевидно, обкладинок до майстра корабля. От тут можна побачити і корабель, і обличчя, і вмонтований надпис. Взагалі він три зробить різні обкладинки для цього видання. Микола Жадан. Микола Бажан. Да, його теж неймовірна книга. І ось подивіться, який ще може бути Кричевський. Якщо ви подивитеся уважно, що поруч із такими фактично конструктивістськими будівлями там вмонтований такий шпиль із крабами. Як ви думаєте, що це за шпиль? Це Миколаївський костел в Києві архітектора Городецького. І, власне, от можна добачити, да, що він не просто туди його вмонтував. Ну, там йдеться і по тексту, і щоб відтінити оці нові стилі від попередніх. Просто форзац. Форзац до цієї книжки «Будівлі бажана». От внизу також праворуч можемо побачити В. Кричевськ. От. Це дуже просто, але зробіть так. Неймовірні суперобкладинки, але якщо на той час говорити тією термінологією, сорочка до книги називали не суперобкладинка,
А сорочка до книги, том перший, Яновський, подивіться, який неймовірний вершник. І том четвертий з неймовірним, хто це у нас, аероплан, назвати його, чи літак. Але от, ну, от, і порівняйте це з просто народними орнаментами, мотивами, які робить Кричевський. Тут очевидний функціоналізм, конструктивізм, авангард, новий підхід, який вловлює Кричевський і використовує. Пройде півстоліття, фірма Adidas візьме. Так уже вони використовують. Да, так, фірма Adidas буде використовувати. Вони купили у родичів Кричевського орнаменти, і на кросівках були орнаменти Василя Кричевського. От, і про це ніхто не знає. І це все знову-таки нагадує вже метафору, яку я сьогодні згадував, як тканина Пенелопи, як от вона тчеться в день, а вночі вона розпускається. От так само і з нашою культурою, що от вже стільки всього зроблено, а таке враження, що нам треба з самого початку все знову-знову проходити. Одна з його останніх робіт – календар на 52-й, остання буде календар на 53-й рік. От ви бачите тут вже в куточку ВГК. Ну і це, звичайно, Успенський собор в Чернігові, от, да, вгадується. Мої студенти знали цей Успенський собор, тому що на пиві чернігівське він зображений. От. Ну, а нижче він трішечки змонтував. І ось ця капітель в звіриному стилі – це з Бориса Глібського собору, який поруч там в Чернігіві стоїть. Ну, але на... Ну, жанр планики дозволяє такий монтаж, якби, тому що я довго шукав в капітелях Успенського собору, таке зображення не знайшов, а от Бориса Глібському воно є. Ну і видно, що знову-таки оця графічність, вона інколи більше дає інформації, більш цікава, ніж оригінальна фотографія. Да? Тобто в цій графічності ми краще бачимо цю стилістику. Ну і буде ще за 53-й календар, буквально недавно хтось на Фейсбуці виставив ілюстрацію. Теж прекрасна робота Микільського собору в Києві, там зображений теж підірваного, якого не існує. Ні, Успенський собор є. Інтер'єри. Це теж така тема, яку от варто окремо розглядати. А взагалі те, що ми все бачили ці всі розділи, то варто зробити окремо на кожну цю тему велику монографію. Але немає людей. Коли ми шукали на цей двотомник написати передмову, ну просто їх немає. Ми ледве-ледве знайшли Ірину Ходак, яка просто така ерудитка і знає 20-30-ті гарно, і 10-ті роки в цій тематиці. І, ну, знаєте, щоб написати передмову до цієї книжки, треба років 30 просто працювати в цій сфері, щоб звести все докупи і написати там 20 сторінок. А тому до кожної теми є велика проблема з людьми. Хто міг би це зробити. Так от, з інтер'єрами це те, що мало досліджувалося, але це вартує окремої уваги. Тут ми бачимо ескіз інтер'єрів музею Шевченка в Каневі. А зараз побачимо кілька інтер'єрів, які він сам створював для себе. Ну, зараз ви бачите на екрані унікальні фотографії саме того будинку Грушевського, який знаходився на розі Паньківської і Микільської ботанічної, який був розстріляний, який був знесений, і на ньому зараз побудований після війни інший будинок, такою ж літерою Г. І якщо ви там пройдете, то ви не зрозумієте, що там був інший будинок, ніякої таблички там немає. І фактично новий будинок став теж відомим через те, що там, скажімо, жив академік Білецький, який харків'янин, і багато інших людей відомих. Так от, оці оздоблення, які ви бачите, якраз він нам показує, що зробив Кричевський. Вони були кольорові, оці випалені кахлі. На жаль, ми не знаємо, яких кольорів, що саме було. Принаймні, знаємо фактуру і розміщення. Ну і друга фотографія – це вигляд із середини. Всередині двору був маєток Грушевських. Він і є там зараз, музей Грушевських. Запрошую, прекрасний музей, надзвичайний колектив. І, очевидно, з даху цього будинку зроблена ця фотографія. Ну, да, так він виглядав 8 лютого, 9 лютого 18-го року, після обстрілу, після пожежі. Фотографія Федора Ернста,
який фіксував злочини більшовиків, і в нього вийшла стаття велика про зруйновані, знищені цінності Києва у 18-му році. І в тому числі там є перелік, якийсь мінімальний перелік колекції Кричевського і Грушевського, які знищені. Ну от покажу, що саме от в цій частині, мишку мою видно, да. От в цій частині знаходилася мансарда, музей майстерня Кричевського, яку він вже проєктував, коли цей будинок будувався. Тобто він зробив так, як він хотів. Ну, з виключенням, щоб, може, будинок мав план певний, розміри. І, здається, у нас є одна кольорова зображення по пам'яті цього музею. Да, от ці от вхідні двері шестикутні також він собі зробив. Потім це такі полички із мисками, така перегородка біля дверей, стіл, все в килимах, дерев'яна підлога. І є дві ілюстрації вже по пам'яті, в 50-х роках зроблені, в 50-51-му роках. Оригіналів немає, це чорно-білі репродукції. І тут ми бачимо, ну, якісь мотиви, значить, килимів, бачимо приблизно, як меблі виглядали. Чотири вікна, які ми побачимо трошки згодом ще. І ось така ще ілюстрація. Оце ви бачите справа такий альков, така невеличка ніша, кімнатка, в якій зберігався портрет діда Тоцького, діда Василя Кричевського, який жив у Лебедині. Ну і от тут гарно видно в куточку дерев'яний янгол, який з якоїсь церкви. Є дружини його, опис цього музею. Ну, відкрию таємницю, що я зараз спробую наважитися на реконструкцію цього музею, зробити його як віртуальний 3D-тур, щоб можна було зайти і в фотографічній якості побачити всі ці предмети. Ну, це така поки що мега-задача, але у нас був досвід із 3D-візуалізацією зовнішньої церков знищених, да, 3D-моделі дерев'яних церков. Тепер ми спробуємо зробити інтер'єри. От. Тоді на початку 18-го року росіяни точно знали, де знаходиться будинок Борушевського. Вони спеціально були коригувальники свої і точно били прямо от там, де жив Михайло Сергійович, і там, де жив Василь Григорович. Да, і тепер, коли ми читаємо ці всі спогади, і я зачитаю цитату, як вони шукали житло, ну, це нам стає набагато краще зрозумілим. І фактично це такий цикл, який от, да, з неймовірною точністю проходить, і все повторюється. Оформлення будинку музею Шевченка на Козиному болоті в Києві. Це саме центр Києва, провулок Хрещатицький зараз називається. Раніше ж Майдан це був така болотиста місцевість, яку назвали Козине болото. І, власне, так от історично воно ще на початку століття називали його. І один з учнів в архітектурному інституті Кричевського, Татаренко, він виконував завдання, що знайти старовинний будиночок і зробити його обмір. Ну, от для студентів-архітекторів такі давав він завдання. І, власне, він віднайшов цей будинок і передав Василю Григоровичу, що нібито там, от кажуть місцеві, що мешкав Шевченка. І справді це документально потім було підтверджено. Кричевський написав статтю, а пізніше оформив цей будинок. І, власне, і досі там знаходиться музей Шевченка з цим проєктом, які розробив Василь Кричевський. Тут 5 кімнат, ми бачимо, вони в різних кольорах. І, власне, за цією схемою в 27-му році музей був відкритий. І про це було написано. Ну і, власне, до сьогодні це експозиція, значить, яка сполучає двох титанів – Шевченка і Кричевського. Потім просто якась неймовірна робота для Всеукраїнської Академії наук, історична секція ВОАН, якою завідував Грушевський після повернення до України. Це Володимирська 35, зараз там знаходиться Служба Божа України. І, на жаль, ми не можемо побачити все це в деталях, принаймні кімнати ці. Самі інтер'єри не зберіглися. Але коли я бачу ці інтер'єри, то я розумію, а, це дуже сучасно на 28-й рік, Б, це по-українському,
І В – це в академічному стилі. От ми зараз побачимо кілька ілюстрацій. От називається «Кабінет примітивної культури». Ми бачимо тут Мамай, викладений із соломки за проєктом Кричевського, виконання Олександра Саєнка, один з учнів. Ми бачимо неймовірні стільці. Мотив трикутника на спинці стільця наслідується на дверях. В нішах ми бачимо кобзу, бандуру і ліру. Орнамент, який в вигляді панно зроблений. Лампа теж ультрамодна на той час. Потім засідання, зал засідань. Ми бачимо портрети роботи Федора Кричевського. Ми бачимо ці неймовірні просто якісь стільці, крісла вони їх називали, в яких, за спогадами сучасників, було дуже зручно сидіти, хоча вони просто з дерева зроблені. І був ще один третій тип стільців, зараз його знайду. Ось він третій, трошечки інший, але теж дуже, дуже зручний. Ось інший вигляд. Значить, на стіни були зроблені, повішені тканина, яка зроблена як вибійка була з такими орнаментами. І, власне, це легко монтувалося, і так же легко його було знищено вже там в 33-му році, коли звідти викинули історичну секцію, стільці десь розікрали. Але ви бачите, що є, ось тут видно, лави, да? Ось такі от, ну, це, звичайно, портрет Маркса. Тут лави, обігрується сюжет звичайної, ну, якби, традиційної хати з лавами, але це зроблено в академічній установі. І це може тільки Кричевський так. Отже, орнаменти на стінах, які легко монтуються. І ось така демократична форма, значить, посадки, вибачте на слові, на стільці, коли ми, значить, не маємо ні столів, ні якихось додаткових, а от відкрита форма, да? Тобто, яка, ну, так мовити, сприяє відкритості, спілкуванню і не приховування нічого. Скляні двері в описі до цих інтер'єрів. Кость Куниця, який зробив статтю у 28-му році, він пише, що через те, що кімната була досить темною, то Кричевський придумав зробити двері скляними. Таким чином світло було більше в цих кімнатах. Ну і на сьогодні знайшлися в архівах бібліотеки Вернадського ще якась кількість дуже якісних фотографій цих інтер'єрів з деталями. От, я вже мрію дуже побачити, тому що, можливо, і цю секцію можна буде зробити реконструкції. От, тому що, ну, це найкращі взірці українського функціоналізму у 20-ті роки, які заслуговують на повернення. Ну, те, що мені вдалося на сьогодні знайти, це ось цей стілець. Це журнал «Дніпро», 62-й рік, кімната Юрія Яновського, одного з найулюбленіших письменників Кричевського. І ви бачите, от стоїть в кімнаті стілець. А потім виникло питання, а де ж він зараз? Бо з 62-го року пройшло вже 60 років. А ось він зараз. Це Державний архів літератури і мистецтва в Києві на території Софійського собору. І там є реконструкція кабінету Юрія Яновського, в якому цей стільчик стоїть. І завдяки тому, що є такий віртуальний музей у них на сайті, то можна зайти в цю кімнатку, покрутитися і побачити цей стільчик. На жаль, центр цієї візуалізації знаходиться прямо на стільці, тому інші меблі можна з різних боків побачити, а стільчик тільки отак от. От. Але якщо все буде добре, то можна його побачити вживу, обміряти і фактично зробити хоча б 3D-модель, а найкраще взагалі зробити меблі, і буде у вас, значить, за проєктом Кричевського стільчик. Ручна робота. Да, це теж Василь Григорович. От, він все вмів і повзати, і стрибати, і дуже любив море. І одна із праць Яновського Звенигора якраз закінчиться тим, що вони йдуть купатися в море. Хоча він якби лісостеповий, да, з Ворожби, але от вмів плавати і дуже себе поводив легко в морі. Величезна тема. Я навіть не знаю, чесно кажучи, як до неї підходити, тому що
Тут справді треба великі фахівці, які все це проаналізують. І найголовніше, що художнє кіно раніше це ну, трохи не режисер. Да? Це от окрема велика частина роботи, це і розкадровки, і все, що ви бачите в кадрі, це художник-постановник, весь одяг, костюми – це цей художник. Інтер'єри – це цей художник. Ну, немає кіно, 12 фільмів, він причетний до них. Причому ну, Тавженко, Кавалерідзе – це дійсно такі видатні постаті. Да й фільми з Вінгара, Тарас Шевченка, Тарас Трісила і інші. Назараз то «Доля», «Доля», там, де грає Хоткевич, кольоровий фільм. Перший кольоровий фільм «Сорочинський ярмарок». А в «Назарії Стодолі» там знявся і Хоткевич, який грає Кобзаря. І це один з перших звукових фільмів, де можемо почути, як він грає, співає. От. І тут ще знову про цю історію, про сучасність Кричевського, що він розуміє, що 20-ті роки – це кіно, і він перемикається з чого? Нібито з архітектури, з книжкової графіки, хоча він продовжений займатися, перемикається на кіно, розуміючи цей синтез. І в цьому синтезі, в цій синтетичності багато Кричевського, вміння ну, бути поліінструментальним, да, розуміти різні форми, різні масштаби. І от я просто взяв кілька Новатор, він створюється одеська кіностудія, він їде в Одесу. І там починає працювати. І працює з тим директором, який трохи його не розстріляв в Миргороді в 2019 році. Тут, ну, тут багато є інформації, як виходить кіно, і на афіші немає прізвища Кричевського. Йому дружина пише листа, що тебе там немає. Що от ми знаємо, що це режисер Чердинін, що там знімається Бучма. Це період, коли Бучма, Курба сильно ображається на Бучму, що він їде зніматися в кіно, а не переїжджає в Харків і не тут не грає. Зате щастить Гірняку, що він тепер грає основні ролі головні в виставах Курбаса. Але вже в наступних виставах, в наступних фільмах Тарасі Тересилі, скажімо, ми можемо побачити тут от внизу. Уже є прізвище Кричевського. Художник-постановник, художник-архітектор взагалі там написано. І презентація відбулася і в Франції цього фільму. Є з французькими титрами цей фільм. От ви бачите ліворуч афішу. А чому там написано художник-архітектор? Дуже просто. Оце ескіз панського маєтку польського, який запланував зробити Кричевський. А оце те, що Кричевський зробив потім. Тобто, просто уявити масштаби, що необхідно було для одного фільму, щоб зняти, а потім це все спочатку збудувати, а потім розібрати. Невідомо, де воно зараз. Можливо, його взагалі немає. Невідомо, з яких матеріалів. Деякі речі треба робити було в натурі з дерева, щоб туди могла залізти людина. А от іще ліворуч, можливо, це з пап'є-маше зроблено. Теж питання велике. Але начебто це от, ну, справжні матеріали. І цей фільм є в доступі на сайті Довженко-центру, можна його побачити. Можливо, там одна з найбільших статей про Кричевського як художника кіно. От. Але дивлюся на ці кадри і розумію, що от фактично все, що ви тут бачите, навіть ці обладунки, їх треба теж було десь знайти. Василій Григорович, а де нам знайти обладунки? Васильович іде, шукає. Або фільм «Тарас Шевченко», треба вставити кімнату. От вони з донькою часто ходили на базар, і на той час ще можна було знайти речі там початку 19 століття. От. І є щоденник Кричевський, він нам не дуже цікавий, але він найбільш цікавий тим, що він якраз того періоду, коли він знімав Тараса Шевченка, і там є такі записи, отак просто, 1, 2, 3, знайти на базарі, і там перелік, такий-то годинник, такий-то значить, там шафу. І для тих, хто в темі, розумію цей масштаб роботи. А самого Шевченка на пам'ять знав? Шевченка дуже любив, читав, да, і взагалі будь-яку народну музику дуже любив. У 2004 році Галина Васильівна напише спогади, в тому числі, да, я трошки зацитую, якою він був людиною, Микола Джеря. От тут теж внизу художник, ага, вибачте, художник В.В. Кричевський написано.
Ну, це велике питання, тому що на сайті вказано Василь Григорович, але, очевидно, тут правильніше написано. А тут хто у нас? А тут В. Кричевський. Ну, так, да, Червички, це точно вже Василь Григорович. Потім один з проєктів містобудівних, там вже була істерика в Києві 30-ті роки, що треба знести Михайлівський собор і замість нього побудувати урядовий квартал. От. І ну, те, що міг Кричевський робив, він фактично запропонував оминути Михайлівський собор. Ви бачите, він ліворуч так от залишається цілим. Значить, ну, Михайлівський собор, на жаль, все одно був знесений, хоч і фактично один із пам'яткоохоронців Микола Макаренко, як міг захищати, і ціною власного життя фактично захищав цей собор. І Макаренко був репресований, і собор був знищений. Ну і потім вже ми знаємо, що він був відбудований за фотографіями, за кресленнями, за обмірами, точніше. Ну, але для багатьох якби ця історія маловідома, як і Успенська лавра, Успенська церква Києво-Печерської лаври була теж з нуля відбудована, так, і Михайлівський собор. Ну, це, типу, називається, кричевськознавці жартують, такий заголовок. Тут йдеться про, ну, не дуже дотепну, насправді, історію, про те, як архітектори Василь Кричевський і Петро Костирко були запрошені збудувати музей Шевченка в Каневі, і, значить, вони вже почали будувати, все було прекрасно, але виходить стаття Машкова про націоналістів, які в плані цього будинку задумали протягнути хрест. І завдяки тільки колегам Кричевського, які мали якийсь там вплив в комуністичній сфері, ну, в, значить, верхівці, вони довели, що це не хрест, а молот. І таким чином, навпаки, просуваються правильні пролетарські символи. Ну, от знову-таки про вміння Кричевського не наслідувати, а переосмислювати. Оце один з проєктів будинку музею Кричевського із пам'ятником Шевченко. І подивіться, який це пам'ятник. Тут Шевченка немає, але тут є верба. І якщо ми говоримо про 30-ті, то це дуже в стилі 30-х. В той же час в цій будівлі ми бачимо українські мотиви. Вона асиметрична, в ній є теж башточка. Вона пристосована для музею. І, ну, я не знаю, мені інколи ось такі інтерпретації, вони мені більше подобаються, ніж оце наш видатний Кобзар і так далі. Тому от знову-таки про вміння не зупинятися, переосмислювати, пропонувати нові підходи і бути завжди сучасним і актуальним. Ну, але проєкт фактично зупинився ось на такому варіанті. І то оці фасади, цей фронтон не вдалося йому розписати, він залишився чистим, або там надпис, і на фасадах цих розписів немає. Тобто, ну, принаймні, в плані будинок залишився таким, як він тут на ескізі. Ну, і оці прекрасні інтер'єри вже спеціально зроблено для музею, щоб був простір для музейних експозицій, для освітлення. Фактично в такому вигляді музей був створений. Ви бачите тут перший поверх, підйом на другий поверх і прекрасні вітражі, які вже в 2000-х роках за проєктом в лапках прекрасного архітектора, придворного архітектора Януковича, оці всі плафони і вітражі були закриті, вітражі зняті. І мені пощастило бути у 2016 році, фактично в ті дні, коли ці вітражі поверталися назад, а ці плафони, які були завдяки реставраторам просто підшиті гіпсокартоном, а не знищені, то просто цей гіпсокартон зняти і там, ну, трошки доводити, очевидно, прийшлося їх, але, значить, вони були збережені і
Да, ось це чорно-білий фотографія. Ну, от, власне, вже фотографія. Отут третій зліва стоїть Василій Григорович в капелюсі, в кашкеті такому. Це вже після побудови, очевидно, будівлі, незадовго після того, як побудували. Ну, і ось ще пізніша фотографія. Бачите, це, значить, розписів немає, але принаймні основні форми по проєкту зберіглися. Ну, і ось моя фотографія цих вітражів, які встановили. Неймовірні вітражі робилися в Литві. І от я не втримався зробити ще одну фотографію основного мотиву цих вітражів. Теж нічого надзвичайного, калина, кукурудза, ще там листочки, але от дивіться, який створює цей ефект. Тому, коли кажуть про архітектора одного будинку, ти думаєш, ну а кому ще можна було доручити на той час зробити проєкт музею Шевченка? Ну і трішечки просто красивого, як кажуть, це те, чим займався Кричевський все життя, але в найбільш критичні моменти він робив це, тільки цим займався. Це, очевидно, був 45-й і 51-й роки, коли було найтяжче, він просто, як він каже, крутив орнаменти. Ну от подивіться, як він їх крутив. Це 51-й рік. Оце вже взагалі щось таке, фантастика якась. Тобто це близько 200 орнаментів, які на сьогодні є. Звичайно, що відбувалися кілька передач, про які казав пан Володимир, цих праць Кричевського, і передавалися вони, тобто це роботи Кричевського, які сім'я передавала в Україну. І, звичайно, не можна було взяти, передати в один музей. Все це передавалося в різні музеї, приходилося їздити, шукати, відшукувати всі ці роботи для наших публікацій, в цих виданнях і для майбутніх наших публікацій. От. Але так цікавіше, поїхати спочатку в Суми, потім в Лебедин, потім в Полтаву, потім в Київ, потім в Канів, в Харкові щось знайти, у Львові. От. І, відповідно, зараз теж готується нове видання, яке збере всі ці орнаменти докупи. І тепер на питання наших дизайнерів інтер'єрів, а де нам взяти український орнамент, то у нас буде готова відповідь. І справді це заслуговує на увагу, вони дуже придатні для текстилю, для інтер'єрів, все, що завгодно можна з ними робити. І фактично векторизуй і використовуй. Ну, бажано, згадуючи, що за мотивами Василя Кричевського. Це такі модернові сучасні, а взагалі це людина, якій було там 75 десь років. От робить такі орнаменти. 78. 78 років. І там була, звичайно, трагічна історія вже в Каракасі, що вийшла стаття в американському часописі, в якій згадано, що Полтавське земство зробив проєкт Сергій Васильківський. І це просто вже, там ще клімат був несприятливий. В другому томі є листи Галини Євгенії Михайлівни про перебування їх там. Ну там клімат був специфічним, як кажучи, і значить, це не сприяло здоров'ю. І оця стаття просто вже підірвала здоров'я Василя Кричевського, бо ну, йому не вірили, що в 30 років він може зробити такий проєкт. А Васильківський, ну, був прекрасний художник, звичайно, але не архітектор. І так, ну і взагалі дуже багато, взагалі це такий гром матеріалу. От я показав, і мені здається, що я нічого не показав. Тому... Треба сказати про ганчарство. Ми знаємо, що в Опішні є музей Кричевських, да? Це взагалі пласт такий величезний. І про Клими, і про інше, чим займався декором Василь Григорович. В музеї Шевченка є досі меблі, які зроблені за проєктом Кричевського в стилі 19 століття, от які там досі зберігаються, ми теж їх публікували, і можна їх наживо побачити. Отже, дуже багато історій цікавих, смішних про роботу на Одеській кінофабриці, як необхідно було за ніч зробити декорації для фільму. І от Чердинін ходив і ламав собі голову, як це зробити, як це зробити. Ну, а потім Кричевський купує якісь там мішки
зшиває, робить велику тканину, бере мітлу і мітлою фарбою малює якісь кракозябри. А в результаті, коли це вішують, це бачить величезний гобелен з там кониками. І потім, коли це в кадрі, то ніхто не розуміє, що це мішковина. І тим більше чорно-білі кадри. І це абсолютно фактурно спрацювало. І за одну ніч було вирішено за допомогою мітли, значить, це питання. І такого багато. Є, я знаю, 5 чи 6 таких цікавих спогадів про роботу. Ну і в «Майстер корабля» можна теж побачити діалоги з професором, заслуженим професором республіки. І мається на увазі, звичайно, Василь Кричевський. Але треба розуміти, що в тітрах Кричевського не було, бо він був заборонений і їх викреслювало. Ну, взагалі, питання велике з цими фільмами, де вони? Тому що всі фільми так і не знайшли. І урізаний Тарас Шевченко, там начебто знайшли повну версію, от мали показувати в будинку музею Шевченка. От. Але велике питання все одно, що деякі фільми взагалі зникли. От. І це ще один великий напрям роботи. Я зараз подивлюся, що я ще, можливо, призабув, і може якісь питання у вас виникли. Ну, треба сказати просто да, про долю Василя Григорьовича, бо вона насправді трагічна, при тому, що він багато зробив і багато чого зникло. Тобто людина, яка пережила там 3 революції, 2 світові війни, двічі обнулялось його життя повністю, коли знищила все його спадщина повністю. А потім двічі його арештовували. Тобто буквально ставили до стінки. Як він вижив в 20-х, 30-х, це, до речі, величезне питання. А в 43-м, ну чому, власне, заборонено? В 43-м, коли радянська влада, Красна армія, вже приходила до Києва, то він мусив іммігрувати і в Чехословаччину, потім в Паріж, і потім в Венесуела. Каракаса похований в Нью-Джерсі на Баванбруці в Сполучених Штатах Америки. Тобто дуже складна доля, і при цьому скільки от знайдено, скільки ще не знайдено із того, що він зробив. І проаналізовано, зведено. Взагалі хочеться зробити такий окремий великий сайт, який буде називатися Кричевський, щоб всі ці крупиці, які збираються, щоб вони були в одному місці і не починати цю роботу заново. Ну, от, скажімо, Рубен Кравченка величезну монографію видала, але їй не пощастило із друком. Там просто жахливо зробили ілюстрації. От там, де має бути синій, там жовтий колір. Я такого ще ніколи не бачив. І потім книжка вийшла, книжка закінчилася. Макету ніде немає, оригінал макету. 2004 рік, не можуть знайти все, а там видавництво не дає. І що? І це значить, що немає книжки, все, треба людині починати заново шукати в музеях роботи. Тобто, ну, все йдеться про те, що, скажімо, та екскурсія сьогодні, яка відбулася, вона буде зафіксована. У нас зараз створений сайт, на якому ми позначимо ці всі місця, і це буде в інтернеті. Можна самостійно взяти і пройтися цим маршрутом. Там будуть невеличкі анотації, фотографії будинків, але вже ця інформація, яку ми віднайшли, вона буде зафіксована. Тому от... Ну, а нам щастить, що дослідник Кричевського є видавцем. І ми маємо прекрасні роботи. Ну, бачите, все одно я зараз в бік дивлюся загального відкритого доступу, тому що це і небезпечно з іншого боку, а з іншого боку більш доступно. І коли мені кажуть, а де ми це можемо побачити, а що це до? От має бути все-таки такий просвітницький проєкт, де це все збережено. От, і згадуючи Стефан Таранушенко, інший видатний харків'янин, і земляк Кричевського, який з Лебедина, в 29-му році він приїхав спеціально до Києва, жив у Кричевського 3 дні і його розпитував постійно. І в результаті написав монографію, яка буде зарізана на етапі друку, вона буде знищена весь наклад, і залишиться лише одна стаття. Досить велика і от така центрова стаття. От я би назвав в переліку монографії про Кричевського, ця стаття, вона одна із знакових, де Таранушенко дуже, дуже вдало напише про Кричевського. Зараз я знайду її. Це добре, де до початку війни встигли встановити і дошку Таранушенка, і дошку Кричевському, а напроти Шевельову. Дошку Шевельову. Да.
Професор Кричевський – один з найвизначніших і заслуженіших перед українською мистецькою культурою майстрів старшої генерації. Про нього з повним правом можна говорити як про митця-громадянина з широким діапазоном інтересів. Митець-громадянин. От, власне, оцей український модерн саме про це. Про те, що митець не, от на прикладі Кричевська, не митець для мистецтва, а митець-громадянин, да, з позицією. Його творчість у своїй основі демократична, в найкращому розумінні цього слова. Його мистецтво завжди має ухил до практичного застосування. З природи своєї він чужий поглядів і практики відірваного від життя мистецтва для мистецтва. Тут можна дискутувати, сперечатися, і те потрібно, але з Кричевським це однозначно ось так. І, очевидно, це йде з його і досвіду архітектурного проєктування, коли архітектура – це і про естетику, і про якусь громадську роль, і, звичайно, про функціональність, про зручність, да, якщо це особливо житлові приміщення. Потім трішечки із спогадів Галини. Батько мав чудове почуття гумору і часто жартував. Тож часом мені доводилося пояснювати студентам, які приходили до них, що зараз батько говорить несерйозно. На обличчі батька завжди сяяла легка мрійлива усмішка, коли він розповідав про своє дитинство. Історії батька вразили мене саме яскравістю. Здавалося, я бачу перед собою світлі картини, повні сонця. І він завжди додавав до них напівжартівливий коментар. Протягом усього життя батько харчувався дуже помірно. Пив чай і каву. Батько дуже любив народну музику. І також джаз, і дещо з класики. От теж джаз нам чомусь не вкладається. Ну як це, от, що народне мистецтво, все це архітектура, Шевченка, і тут джаз. А от джаз. Щосереди о 6 вечора, 7-12 або й більше письменників і художників збиралися в нас на обід. Це квартира на вулиці Стрілецькій в Києві, там, де є меморіальна дошка. З 25 по 40 рік вони там мешкали. А перед цим вони мешкали на вулиці Ярославів Вал в Києві. І є прекрасний лист дружини Євгенії Михайлівни, другої дружини Кричевської, яка пише йому в Одесу. Вона йому пише, його зараз, мабуть, не процитую точно, але вона пише йому, що я тут шукаю квартиру нову, де б нам жити. Але у мене дві умови. Перша – це велика кімната світла, щоб тобі майстерня була хороша. А друге – щоб це був нижній поверх, пам'ятаючи будинок Грушевського. Тобто, реально, це посттравматичний синдром, який, і ці фрази нам зараз зрозумілі. Да? Та, а де ти живеш, коли ми зараз питаємо, там, і розумієш, що то нижній поверх чи верхній поверх. От. І це зараз, ну, зовсім по-іншому емпатично прочитується. Ми тепер ці фрази краще зрозуміли. Вони знаходяться у цю будинок, це справді перший поверх на Стрілецькій, там, де є меморіальна дошка. Ну і, власне, у нас задача тепер викупити цю квартиру. Якщо нас чують відомі і багаті люди, то у нас задача викупити квартиру на Стрілецькій. Це я такий запит даю. Тому що... Так, як будинок слова, то Кричевський до роліта причетний, тобто він створював його такий аналог будинку слова в Києві. І тим більше, що там така тусовка була, і надзвичайно цікаві люди, і, от про ті, ну, зараз згадувати історію з розстрілом в Миргороді, один раз цей більшовик, випускаючи з камери, Кричевського назвав «Виходь, папаша!» і тепер в сім'ї його іронічно назвали «Папаша». А другий раз його випускав із камери Павло Нечес, або Нечос його називають, це майбутній директор Одеської кінофабрики. І от я виявляю, як вони зустрічалися десь в коридорі, той хотів його розстріляти, а той, втік. І тепер це, один з кращих художників кіно і директор Одеської кінофабрики. Буквально проходить там 7 років, вони зустрічаються. Ну і ніби він Одесь Яновському казав, що ну, так ось невдобно вийшло. От. Тому ну, в 27-му році через перенапруження на Одеській кінофабриці у Кричевського відмовила права рука. У нього був артрит плечового суглобу, і він просто, вона у нього висіла, він нічого не міг робити. І Дмитро Ревуцький, відомий музикознавець, написав цілий твір, який називається «Кричевський яда»,
От, і 18 січня, коли ми будемо біля цього будинку на київській екскурсії, сподіваюся, буде тепліше, ніж сьогодні, то ми будемо співати цю пісню про те, як, значить, Кричевського ведуть до лікарів, а він дуже не любив лікарів. От, і, значить, Рвуцький, щоб його підтримати, створив, написав цю пісеньку. Але він малював іншою рукою. Він малював іншою рукою. Він не припиняв. Ну, він робив ескізи, насправді, так, фахово він не міг робити, принаймні в хронології у Павловського згадано, що він, значить, великих проєктів на той час не робив рік. Ну, а цю пісню, яку я згадав, там найсмішніше, що його привели для лікаря, а йому сказали, що, типу, ну, ще рік-два ви будете, якби, калікою, ну, а потім він каже, ну, а потім я вже дуже, він каже, ні, ви просто звикнете. Ви просто звикнете, що у вас така рука. Ну, насправді він одужав, слава Богу. Ну і взагалі, от так думаю, що, значить, там хворе серце, значить, людина не дуже фізично нібито здорова, але от таке напруження, така кількість роботи, от, і такі постійні дауншифтінги, коли все втрачається і заново починається робота. От. Ну і ця ідея з реконструкцією музею, от, власне, про те, щоб хоч якось цю справедливість відновити, що не все, що горить, це значить знищено, да? Що залишаються речі, принаймні можна їх якось відтворити і показати. І це буде символічно дуже, да? От те, що створено, те, що зруйновано більшовиками, воно може бути принаймні віртуально відтворено. Ну, треба сказати ще про педагога Кричевського. Мені здається, що взагалі Українська академія мистецтв, те, що от в умовах війни вони думають про майбутнє, да, про навчання, про освіту, і, ну, і багато учнів. І це, здається, теж тримало Кричевського. Я думаю, що у нас будуть запитання. У мене теж є запитання, одне таке велике. От, до речі, можна цієї фотографії, знайшов дуже хорошу якість, і я не знаю, як тут наблизити, але отут можна побачити, ну, по-перше, можна побачити Василя Кричевського, Нарбута, оце Федір Кричевський, оце брат, да. Михайло Бойчук, ось це Олександр Мурашко, оце Микола Бурачик, а ось це прекрасний Михайло Жук. І тут, до речі, доречно дуже подивитися на їхні руки. Подивіться, пластичні пальці, у Жука так само, бачите, як вигинаються. І отут от вгорі видно історію України Грушевського ілюстровано. Да? Це педагогічний музей, те, що називається зараз, де стоїть пам'ятник Грушевському, да? Будинок Центральної Ради на вулиці Володимирській, і там було відкриття Академії мистецтв. Це було 22 листопада 17-го року. Засновником був Михайло Грушевський, і ось ця плеяда художників. Василь Кричевський був обраним першим ректором Академії, але він відмовився, сказав, що у нього багато роботи іншої, і взято було Федора як першим ректором. А потім і Нарбут рік був ректором до своєї смерті. Ну і в Георгіївському провулку за Софією був будинок, в якому вона розміщувалася, де жив і Нарбут, і Кричевський, і Федір, і Василь. І певний час, от в ці буремні часи, академія була прямо у них вдома. Так, але стосунки у них були такі не завжди добрі. Федора і Василя? Ну, і у Федора старик. І стосовно Нарбута, бо, ну, Грушевський любив Кричевського і не дуже Нарбут. Ну, там всяке було, але навіть із Федором була історія. Це абсолютно як дитина з іншої сім'ї. От сказати, що таке патріотичне ставлення до України, розуміння, абсолютно. Це була зовсім з іншого тіста людина. От, і бачите, і навіть їхній життєвий шляхи розійшлися тоді, тому важко все це. Але от ми говоримо про там Червоний Ренесанс, про розстріляне відродження в літературі. От знаєте, тут архітектура. Вони, звісно, у них інша доля по-різному склалася. У тут
присутніх на цій світлині. Але це теж така плеяда оцього ренесанса, можна так сказати. Ну от з цих семи, ті, що з боку четверо, Жук, Бойчук, Кричевський і Нарбут, от у нас вже є видання їм присвячені. Тепер от план зробити щось з Мурашком, з Федором Кричевським і з Буратчиком. До речі, автобіографія Буратчика в Харківському художньому музеї знаходиться. Недавно вийшла монографія про нього. Ну і те, що я звертаю увагу, це оці прекрасні килими. Часто це килими вже сучасні, ну, на той час за проектами Кричевського. І, власне, щось подібне було в його майстерні музею. Тобто, отак от стіни були обвішані за приблизно таким же принципом, як і на цій виставці. На цій виставці експонувалися також кольоризовані літери абетки Нарбута, української абетки. І по закінченню виставки Василь Кричевський попросив взяти ці літери для свого сина прийомного пастирба Вадима Павловського, щоб дитина погралася з ними. От. І він от, в будинок Грушевського туди відніс в кінці 17-го року. І разом з усім вони також згоріли 7 лютого 18-го року. Ну, на щастя, оригінали робіт зберігалися, значить, поза Україною, потім вони були передані в Україну, в Харків переважно, в нашому художньому музеї, потім от опубліковані у нас уже видання. Тобто частина зберіглася. Це світлина 18-го року. Це 17-й рік. 17-й. 17. Це відкриття академії, кінець року. І, значить, ось вони відкрили академію і раді, що такий вищий навчальний заклад він існує, тому що потужностей українських художників, от їх було достатньо, щоб створити власну академію. Ну, а потім академію перенесли, як всім відомо, на Вознесенський узвіз біля Львівської площі, там внизу, і досі вона там знаходиться. Можливо, запитання у когось є, бо багато інформації. Тут є одне велике запитання у мене, бо ну, от ми бачимо Друг Грушевського, Центральна Рада, герб, і Як він він вижив? 20-ті роки, 30-ті роки. В 40-му році він стає заслуженим художником Радянського Союзу. Його робить персональну виставку. А ми знаємо, ну, що було в 30-х, в 37-му і так далі. Дійсно, як все-таки йому Ну, от якраз вдалося? Галина згадує, що ці середи у них після 33-го фактично зупинилися, тому що людей ставало менше і менше, які до них приходили. І ну, одна відповідь, яку я знаю, здогадуюся, те, що для радянської влади необхідні були такі вітринні професори, заслужені діячі мистецтва, які якби цю владу представляють, і підійшла роль от Кричевського. Він уже був в такому патріаршому віці. Значить, він вижив 20-ті, відповідно, в 39-му дають заслуженого доктора мистецтвознавства і, відповідно, робить Він велику докторську виставку. захищає, да, так сказав. Ні, докторську він захищає, як раніше казали, за результатом роботи. Да? От просто йому дають це звання. От. Але там він і на академіка був гідний, і так далі, це не так важливо. Але найцікавіше, що на обговорення його як доктора мистецтвознавства він навіть не приходить. І є стенограма цього обговорення, яка частково тут у нас опублікована. Йому просто було тошно бачити цих людей, які, значить, щось там розказують про нього. От. І ну, мені здається, що все-таки оця прикладна його сторона як художника, а все-таки не як політичний діяч, і якась така вдача. От він абсолютно був неконфліктним. Ну, як неконфліктним? Він або розходився, або не розходився. Тобто якогось такого процесу сварки, значить, там щось такого не було. Він, ну от не знаю, готової відповіді немає, але ну от очевидно, все-таки те, що він не політиком був, це йому допомогло. А з іншого боку, Грушевський помирає 34-го року, да? Або йому допомагають, є різні версії. Потім з його кола Ревуцький буде репресований. Яновський, так би мовити, стане радянським письменником.
Яновський буде навіть журналістом від Радянського Союзу на Нюрнберзькому процесі. І він буде зустрічатися там, в Нюрнберзі, із багатьма діячами культури, мистецтва, які виїхали в 43-му році. І він буде начебто і співчувати. Яновський буде зустрічатися із Гірняком, який приїде заслання, актор театру «Березіль». І от в цій риториці Гірняк уже зрозуміє, що Яновський вже не той, якби, що визнаний радянський письменник, і це вже не та людина. Яновський дуже рано помре, в 54-му році, йому буде 52 роки всього. Тому, да, це відкрите питання, і є такі здогади, що десь і Василь Григорович йшов на поступки. Нічого не можна відкидати, будь-яка версія тут треба розглядати, тому що складна епоха, діти, дорослі діти, підростаючі діти, якби дуже важко сказати. В той же час ось ця історія з одруженням, з другою дружиною, вона показує, що Кричевський, ну, для нього навіть в сімейному житті важлива була ось ця спільність поглядів. Що він не міг мати дітей на початку 20-го століття і спільно жити з людиною, яка абсолютно індиферента до українського. І, власне, от в постаті Євгенії Михайлівни, яка його завжди підтримувала, яка була фактично такого міського виховання, але терпіла всі перипетії, всі незгоди і всі ситуації, починаючи з обстрілу будинку Грушевських і закінчуючи цим життям в Венесуелі, з певним гумором переносила. У них, значить, як у нас песик є в кожному дворі, а там в кожному дворі є ігуана або якийсь дракон, і, значить, вона розказує, як він захворів, що він хрюкає там, значить, що його лікують, і коли ти читаєш це, думаєш, ну от що людям приходилося взагалі пережити, крім того, що вони не на батьківщині, не знаючи, чи вони колись повернуться, що їх лякають атомовою бомбою, що в той час, в кінці 40-х, на початку 50-ї, от були такі чутки, що начебто на Америку має запустити радянська влада бомбу атому, і от вони цим живуть усім. І ти думаєш, за що їм це? Значить, вони все життя цю Україну як Трою намагалися повернути і в якійсь мірі повернули, тому що 20-ті роки після імперських часів багато митців, діячів культури сприймали як можливість українізації, можливість створення української держави. Вони ще не розуміли зовсім, що це за держава, як, до чого вона йде, але все одно ці можливості існували і багато що було зроблено. От, але, на жаль, в 43-му Кричевський є вже в розстрільних списках. Це не документальна інформація, але те, що їм повідомляють знайомі, що якщо Червона армія заходить, то вони просто перші на знищення. Кричевський залишається в місті, причому залишається свідомо. Це тут питання, бо він міг евакуатися, ми так його розуміємо, майже, статусом. Його майже примусово евакуювали, але той час він хворів, він викликав швидку, і якась там була історія, дитина теж, як він, значить, від евакуації тікав цієї. Є трошки спогадів про їхнє перебування в Києві, теж вони не змогли жити там, де вони мешкали, переїхали в інше місце, там же ж був підрив Хрещатика, ви знаєте, що там майже всі будівлі були заміновані, вони зірвалися, вони там недалеко жили. От, і потім вже при переїзді до Львова у них на вокзалі крадуть майже всі валізи з його роботами, все, що вони змогли з собою вести, з його працями про українське народне мистецтво. Це планувався кілька томів, які він підготував для друку. Підручник був фактично. Фактично підручник, да. От теж це все зникає. І в Венесуелу вони приїжджають, ну от фактично, знову з сім'єю, без нічого. Це можна знімати великий серіал, фільм. І це вже 70 років людині, тобто починати з нуля. Так.
Ну, я думаю, що ми зараз побачимо кілька кадрів, які я обіцяв, да, щоб не сильно затримуватися. Це буквально кілька секунд з двох фільмів. Один фільм – це той документальний фільм, який тут буде, очевидно, демонструватися в березні місяці. Я не можу його весь показувати, у мене немає дозволу, але я не можу не показати ось один фактично кадр, коли Кричевський грає. Значить, це стара Сатресила. Це онук. Да, це онук його. Сергій Єфремов зараз в кадрі. Тепер уважно дивимося на двох людей, які зараз зайдуть до аудиторії. Ось вони. А поруч Михайло Жук. А це онук Василя Кричевського, Василь Іванович Лінда Кричевський. Ну, власне, автор цього фільму. Ну, от, власне, оце перше відео, яке я тут зустрів в цьому фільмі. І друге відео, яке от буквально недавно знайшлося. Зараз, якщо я зрозумію, де ця папочка з нашими матеріалами. А, ось тут, мабуть, так. Да, значить, кінотиждень Вовку, 52 номер, 28 рік. Це така нарізка, значить, новин з фабрик, з заводів, значить, що пролетарський народ, значить, тут працює, все добре. І є... От, Всеукраїнська академія наук, створення єврейської кафедри. Тут є виступаючі. І от тут все написано, це вже сучасні титри. І от раптом тут з'являється кілька секунд Василя Григоровича. Це не він. Причому він тут не описаний, а от просто він тут в кадрі. Трошки пришвидшені кадри, але от Василь Григорович тут з'являється. 28 рік, є кілька фотографій цього періоду його життя. Ну і от, власне, дуже об'ємне і якісне зображення. Я як був як дитина радий, коли я побачив. Ще тепер задача знайти його запис голосу, тому що на той час вже активно записували пластинки і може десь пощастить. Треба озвучити, да, Кричевського. Це було б добре. Ну, якщо нема запитань, будемо, мабуть, на цьому завершувати. Дуже дякую, що ми в такий час все-таки відсвяткували ювілей Василя Григоровича. І далі Олександр буде і в Полтаві, і в Києві. Але, от, як завжди, ми починаємо. Хто хоче, я можу показати 2 гривні оригінальні. Тільки в моїх руках. Дуже дякую всім. Ну, і до нових зустрічей. На все добре.